Ми знову у селі Берлин Бродівського району. Цього разу прибуваємо сюди з іншого приводу. І, на жаль, зовсім неприємного. У благодійний фонд «Степ» поступив виклик про загибель на дорозі домашнього улюбленця. Безконтрольний вигул, те, що ми перед цим неодноразово наголошували, зверталися до мешканців Бродівцями і взагалі до всіх людей, щоб дивилися за своїми тваринками, за своїми друзями. Меншими. Те, що зараз ми бачимо за моєю спиною на дорозі, це один із випадків безконтрольного вигулу. Так не повинно бути. Дивіться за ними. Міри безпеки ще не то за мною. Ну і до водіїв звертаємося особисто, що, будь ласка, дивіться по сторонам. Не ганяйтесь такою шаленою швидкістю, як тільки зараз пронеслося. Це вже межі міста. Таке от наше звернення, і наша робота, якщо таке щось стається, то в нас вже неодноразово є виклики. Комунальне підприємство, яким я являюся працівником, постійно залучається до прибирання на дорогах, не тільки навколо дорог, але й на самих дорогах. На жаль, статистика таких випадків невтішна. Ви тільки уявіть, працівники степу фіксують по декілька випадків загибелі на дорогах домашніх котиків та песиків. І це щоденно. В день по 3-4 виклика. Тут і не йде саме, що в місяць ми їх не рахуємо. Ми зараз завели журнал викликів, те, що в нас є. То з таких випадків за минулу суботу-неділю 4 випадки. За минулу суботу-неділю. Це, я рахую, що це багато. І це все в межах міста. Як зазначалося, більшість випадків зафіксовано у райцентрі Бродівщини. Під колесами автівок гинуть не лише домашні улюбленці, а й дикі тварини. Зокрема, це стосується усіх видів плазунів та земноводних – жаб, ящірок, змій, любителів погрітися на прогрітому сонцем асфальті. А також деяких видів невеликих тварин, що не встигають перебігти дорогу або гинуть через необережність. Як показує статистика, найбільше через недобросовісних водіїв страждають їжаки, голуби та коти. І ніхто навіть не звертає уваги на те, що це жива істота. Жива. На території нашого місцевого сміттєзвалища виділено спеціальне місце для таких випадків, от, як ми займаємося, для поховань безпритульних оцих от тварин, яких от ми підбираємо з доріг, тому подібно. Так що, якщо треба якась організація, звертайтеся на комунальне підприємство, це все офіційно, ми офіційно працюємо. Чимало водіїв, користуючись відсутністю тут патрульної поліції та мізерним штрафом за життя тварини, залюбки порушують правила дорожнього руху. Переконуємось у цьому особисто. Лише за 15 хвилин перебування на місці налічуємо чимало автопорушників. Тому вкотре звертаємось до мешканців району та всіх власників домашніх тваринок. Стежте за тим, щоб ваш пухнастик не опинився сам на проїжджій частині дороги, адже нікому, окрім вас самих, він не потрібний. На жаль, більшості водіїв на вашого улюбленця просто наплювати.